дитячо-юнацькій спортивній школі Білгород-Дністровського існує безліч секцій, які відвідують чимало маленьких акерманців. Багато з них займаються на центральному стадіоні міста, який вже давно потребував до себе особливої уваги з боку влади. У минулому році, аби частково вирішити різноманітні проблеми, виділили кошти. Наразі тут триває капітальний ремонт великої трибуни. Прошлый год очень напряженный оказался на этом объекте. Это ряд и объективных, и субъективных причин. Мы не опускали руки. И главная цель, которая была поставлена перед управлением, перед подрядчиком, была достигнута. Мы освоили бюджетные деньги, которые нам выделил областной совет. 3,5 миллиона денег. И миллион был выделен в прошлом году городской бюджет развития. Вот. Оттуда мы освоили 73 тысячи, но не перешли деньги, переходящие на этот год. И мы уже вот не останавливаемся, работаем. Плюс 800 тысяч нам дали деньги 2018 года. Итого у нас в этом году местный бюджет 1,723 тысячи. За кошти, які виділили з казни міста, замовили залізобетон, аби зробити перекриття та плити, на яких встановлюють крісла. Вартість складає 1,7 мільйона гривень, каже Павло Шопський. Він розповів, що коли складалась проєктно-кошторисна документація, ціни робіт були одні. Наразі вони підвищились. І сьогодні цей об'єкт вже, згідно експертизи, сметная стоимость работ 20 с лишним миллионов денег. Почему мы проделали корректировку? Вот мы и тендеры, которые проводили, не было подрядчиков, потому что подрядчики не шли. И Алла Федоровна сказала, сделайте, включите туда зарплату, которую мы с июня месяца утвердили на исполкоме. Цены на железобетон, были пропущены здесь механизмы, это погрузчики, это вывозка железобетона, это автокраны, ни одного машинного часа. И сам железобетон, это индивидуальные палубки, потому что здесь не стандартные все идут участки, значит, поэтому такая дорогая стоимость. І ось знайшли підрядну організацію. Ті почали робити капітальний ремонт великої трибуни. Та знову виникли проблеми. Нюанс був, да. Він поки залишається у нас, подрядчик працює на субподряді, тому що у нього ліцензія. Зараз ми поміняли дозвіл, вже отримали, тому що об'єкт 5-ї категорії, СС-3, в Києві отримали, в ГАСКі. Вот. І поки все у нас нормально, ми не зупиняємося із-за подрядчика. За час, поки йде капітальний ремонт, вже встигли розібрати повністю велику трибуну, встановили нове залізобетонне перекриття, посилили стіни, з'явилися металопластикові вікна. Взагалі, об'єми, які ми плануємо, це перекриття, от ви бачите, от цієї частини, де ми заказали, вже є балки, є плити, і от вже заказані лотки під крісла, це зробити кровлю. И в манеже сделать стены, сделать полы и новое электроосвещение, водопровод, канализация. Ну вот так вот поэтому. Якщо буде фінансування з обласного бюджету, роботи припиняти не будуть, адже погодні умови дозволяють, каже начальник управління капітального будівництва. 1,723 мільйона у нас виділено місцевим бюджетом на 2018 год, і чекаємо рішення обласного совету. Надеемся на наших депутатов областного совета, это и на Череденко Анатолия Григорьевича, и на Дренкова Виктора Владимировича, что они помогут. Если отработают депутаты, отработает, ну как отработает Алла Федоровна, потому что она пользуется там уважением в облдержавной администрации. Вот. И если нас профинансируют разницу, которая нам нужна, ну, что мы дали все заявки вовремя, нас обіцяють там допомогти і підтримати, тому ми в цьому році можемо закінчити. Комунальники звертаються до городян з проханням цінувати те, що робиться, адже на ремонт стадіону чекали довго. Хочу звернутися до акерманців. Я не знаю, звісно, що це за вандалізм, але от вже з мілкокаліберної винтовки прямо пробито вже нові встановлені вікна. Просто ми так можемо ремонт робити без кінця. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.